Доброго ранку, Україна. Я вітаю вас з початком робочого тижня. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цареградська. Ми сьогодні багато чого обговоримо. Я спершу представлю нашого гостя у студії. Це політичний експерт Олександр Солонтай. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Давайте почнемо з того, що сьогодні відкривається зимова сесія в ПАРЄ, власне. І також є питання, які вона розглядатиме стосовно України. Це і Схід, окуповані території, Крим. От ваші, я не знаю, прогнози, думки з цього приводу, про що говоритимуть і чого чекати? Ну, насправді хотілося б, щоб все, що відбуватиметься на цьому тижні, було для нас сприятливе в плані державності, тому що сьогоднішній день, 22 січня, і всі події, які будуть пов'язані протягом цього тижня, це відзначення сторіччя, фактично Дня Соборності і такого моменту, коли Схід, Захід, Північ і Південь українські єднаються. Це була історична подія, яка в свій час символізувала єдність різних територій нашої держави. Я думаю, це актуально до цього часу, і хотілося, щоб під цим знаком проходила вся робота наша на цьому тижні, зокрема і в тому числі по відстоюванню наших інтересів і на зовнішніх, власне, дипломатичних площадках, тому що не зупиняються спроби роз'єднати питання Донбасу і Криму як два різних питання, і навпаки потрібно максимально пов'язувати їх і показувати про те, що агресор один, країна одна, окупант один, і відповідно наслідки повинні бути прямо і тісно між собою зв'язані. Зокрема, не можна давати послаблення агресору на підставі того, що він віддав частину заручників чи частину полонених під час, наприклад, святкування новорічних свят у грудні місяці. І на підставі цього взагалі забувати про масове порушення прав людини у Криму, як це намагаються зробити окремі політики, наприклад, згаданій вами Раді Європи. Пане Олександре, а от як ви ставитеся до такої тези? Вона зараз, не знаю навіть за яких причин, але дуже розповсюджена. Все більше говорить про те, що ситуація зараз на Сході, зокрема, от якщо ми беремо Донбас, вона заморожується і таким чином намагаються усі нібито відтягнути це питання, зокрема сама Росія, тому що вона чекає виборів і не хоче, аби в цей період були якісь там серйозні зрушення. Америка так само зайняла таку саму, в принципі, позицію. От виходячи з таких міркувань, чи немає якихось, не знаю, загрози, небезпек, що ПАРЄ також дещо займуть таку неоднозначну, ну, я не знаю, заморожену таку позицію? Що ви думаєте з цього приводу? Чи ви так не вважаєте? Я думаю, що росіяни чекають справді закінчення виборів, але не своїх виборів, а наших виборів. Вони чекають, що відбудеться в Україні через рік, коли виберуть президента, коли виберуть Верховну Раду, іншого президента, іншу Верховну Раду. І вони хочуть дивитися, чи можуть вони вирішити свої імперські фактично питання через українську владу самостійно. Тобто, чи можуть вони зробити так, щоб в обмін на якісь плюшки, фінансово-економічного характеру, українська влада поздавала реально інтереси Сходу і закріпила тим самим окупацію в Криму. От що в реальності чекають росіяни. А з приводу американців, вони просто зайняті своїми внутрішньополітичними питаннями. Їм просто не до нас. От в цій ситуації, яка зараз є. От тому вони займають таку інколи, здавалось би, не активну позицію, як би нам хотілося. Але з усіх питань вони дотримуються державних українських інтересів. Якщо ми подивимося, що відбувається з санкціями, що відбувається з військовою підтримкою і так далі, то все абсолютно так, як нам потрібно для нашої держави. А те, що взагалі у американців не доходять останнім часом руки до зовнішньополітичних питань, це пов'язано з внутрішнім політичним кризою в самій Америці. Це ніяк не вплине на Раду Європи, ніяк не вплине на європейські держави безпосередньо в тактичному моменті. А в стратегічному, це втрата стратегічної ініціативи. Стосовно Ради Європи, як ви вважаєте, взагалі повернеться делегація росіян до ПАРЄ чи ні? На даний момент ні. На даний момент немає підстав для того, щоб це сталося. Але це така дипломатична війна, яку потрібно постійно вести. Як тільки ти її зупиняєш, так росіяни активізовуються і все одно намагаються повернутися. Добре, якщо ми вже почали так дещо опосередковано говорити про українську владу, от зокрема закінчилася 7-ма сесія у Верховній Раді, і от зараз там невеличкі чергові канікули, після чого повернуться. От ваші, я не знаю, висновки з того, що було зроблено, і певний прогноз також на найближче майбутнє.
Я думаю, що та Верховна Рада, яка почнеться в лютому місяці, наступна сесія буде дуже відрізнятися від цієї Верховної Ради, яка була. Це пов'язано з початком президентських виборів. Якщо до цього часу Верховна Рада була мало така, публічна, вона збиралася лише тоді, коли потрібно було голосувати, і фактично Верховна Рада з точки зору кількості законопроєктів була продуктивна, але з точки зору самостійності цього органа, як політична організація взагалі парламентській державі, головна Верховна Рада мала би бути, то з цієї точки зору Верховна Рада фактично була відсутня. Вони робили лише те, що фактично на них зовнішньо впливали. Самостійної ініціативи вони ніякої не мали. А зараз, я думаю, ситуація поміняється. Вони будуть демонструвати самостійну ініціативу і при тому не будуть демонструвати жодної продуктивності. Тобто, якщо в минулій сесії вони голосували як великі законопроекти, так і малі законопроекти, і їм вдавалося щось проголосовувати, щось не проголосовувати, але вони практично лежали під президентом, то зараз буде навпаки. Вони будуть намагатися вийти з-під впливу президента напередодні президентських виборів, розуміючи, що Порошенко фактично падає. Але разом з тим це повністю позначиться на продуктивність. Тому що з одного боку адміністрація президента збирала докупи цей парламент. Вона з одного боку підміняла собою поняття парламентсько-президентської держави в поняття держави, адміністрації президента і другорядної Верховної Ради. Але з іншого боку вона вижимала з такої Верховної Ради хоч якісь голосування результативні. А зараз вийде навпаки. Верховна Рада буде намагатися показати, що вона якась там більш-менш самостійна, бо на це впливатимуть і кандидати в президенти, і переговорні групи, які шукатимуть, що ж робити після того, як в Україні зміниться президент. Але з іншого боку, це абсолютно мінусово ударить по результативності, тому що вони просто не зможуть домовлятися один з одним. Це стане великою рідкістю вже в наступній Верховній Раді, що вони до чогось будуть доголосовувати до кінця. Якщо в минулій сесії вони там попроголосовували зміни в освітнє законодавство, зміни в пенсійне законодавство, там з державним бюджетом, зміни в законодавство про поняття окупованих територій, цей останній законопроект. Тобто в різних галузях, то в наступній Верховній Раді це буде вкрай рідко, коли взагалі якісь навіть не серйозні зміни, а поправки до існуючих змін будуть проходити. Що я маю до вас декілька запитань, але спершу давайте послухаємо пряму мову спікера Верховної Ради Парубія, що він сказав стосовно сесії, чого нам чекати від наступної сесії. Давайте послухаємо і потім будемо обговорювати. Без сумніву, ключовим питанням Української Верховної Ради України це має бути питання безпеки і оборони. Вчора на Раді національної безпеки і оборони ми затвердили законопроект про національну безпеку України. Масштабний системний законопроект, який важливий і для організації системи безпеки в Україні, але надзвичайно важливий для інтеграції України в НАТО. Ми також повинні прийняти ряд законопроєктів, які необхідні для виконання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Ми повинні завершити виборчу реформу. Колеги, ми повинні розглянути закон про антикорупційний суд. Як і усі закони, які ми приймали в судовій реформі, ми просили висновки Венеційської комісії і враховували ці висновки. І я переконаний, і цього разу, голосуючи за закон про антикорупційний суд, ми повинні врахувати всі висновки і рекомендації Венеційської комісії. І, звичайно, в нас велика заборгованість по кадрових питаннях, друзі. Це є склад Центральної виборчої комісії. Це питання вже перезріло. Наскільки мені відомо, в найближчий час має бути внесене нове подання Президента України, і я невідкладно поставлю його на розгляд Верховної Ради України. Але це також і Національний банк, це Рахункова палата, це Уповноважений з прав людини. Власне, ми почули. Я розумію, що це дещо такий скептичний, напевно, коментар, але мені здається, що насправді в тій ситуації, в якій є країна, зараз говорити такими в нас дуже важливе питання – це питання оборони і захисту. Я не знаю, якщо чесно, немає вже сили якось це коментувати, але разом з тим, враховуючи той законопроект, який був прийнятий стосовно деокупації, реінтеграції Донбасу, що там намагається робити наша влада, такі заяви Парубія стосовно саме обороноздатності, там якихось ще нових законопроєктів, ви вбачаєте взагалі яку перспективу розвитку? Щось реально конкретно зміниться, чи все лишатиметься на такому етапі і в такому розвитку, як є зараз?
Ну, цей законопроект, який ухвалили, це для дипломатів, це для того, щоб ми мали хороші нормальні позиції на міжнародному рівні з приводу розуміння нами понять і визначення нами ситуації, яка є. Але це зовсім не для того, щоб завтра щось змінилося на окупованих територіях. Тобто, то саме відбудеться з наступними законопроектами. Якщо ми будемо там копати тему НАТО, то для хороших позицій дипломатів це щось допоможе. Але в якоїсь реальної перспективи для України стати членом НАТО в найближчий час немає. Інша справа виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тут ситуація інакша. Ми підписали угоду, ми її втілюємо. Це позначається на житті конкретно українців. І не тільки на тих українців, які поїхали на заробітки до Європейського Союзу, але це позначається безпосередньо на безвізових питаннях, це позначається безпосередньо на питаннях торгівлі, на питаннях української економіки, яка все більше і більше пов'язана з Європейським Союзом. І тому виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом – це насправді не теоретичні законопроекти, не такі, як про нацбезпеку, чи не такі, як в сторону НАТО. Тому тут там були різні коментарі, на мою думку, треба все-таки відділяти одні і другі речі. З точки зору війни, з точки зору нацбезпеки, з точки зору окупованих територій, з точки зору мешканців на окупованих територіях, політв'язнів на окупованих територіях. От на все це не допоможуть українські закони і українські, взагалі, будь-які законодавчі акти Верховної Ради. Тут просто цьому немає ради в такому ключі. В ключі там парламент щось проголосував і питання вирішилося. Там треба вирішувати все абсолютно в іншій площині. А от з приводу роботи українських дипломатів і з приводу тиска міжнародного, то там якраз насправді такі законопроекти дуже часто потрібні. Бо коли до України є запитання, так чи ви агресора агресором називаєте, і чи в вашому законодавчому полі територія, яку ви представляєте, політично як окупована, а вона в вашому законодавстві не окупована, і не зрозуміло її статус, то зрозуміло, що в таких умовах не вистачало щонайменше того законодавчого акту, який Верховна Рада прийняла. Вона його прийняла з запізненням в кілька років, насправді. Тобто його потрібно було прийняти ще в 2014-2015 році, те, що зробила Верховна Рада в січні 2018 року. Ну, а от з приводу виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, тут насправді питання велике до українського суспільства. А от українське суспільство все ще хоче в перспективі колись отримати ступінь кандидата в Європейський Союз. Чи ми завжди будемо залишатися просто союзником і другом Європейського Союзу? Я особисто хочу. Я особисто хочу, щоб ми колись дійшли до поняття кандидатство до Європейського Союзу. Для цього потрібно виконувати угоду про асоціацію з ЄС пришвидшеними темпами. Мене особисто дуже турбує те, що витворяє Верховна Рада і те, що витворяє взагалі у нас українська владна вертикаль, яка визначила, що протягом 5 найближчих років ми там приймемо всі необхідні законодавчі акти і імплементуємо угоду про асоціацію з ЄС. На мою думку, кожен місяць, кожний квартал затримки реалізації угоди про асоціацію з Європейським Союзом в економічній площині, в питанні стандартів, у питанні взаємостосунків між Україною і Європейським Союзом – це відтягування економічного розвитку. Ми просто втрачаємо можливості економічного підйому, тому що іншого способу, ніж синхронно з піднімаючимся Європейським Союзом піднятися в Україні, я не бачу. У нас був золотий рік минулий, і наступний рік теж в цьому плані позитивний. Економіка Європейського Союзу пішла вгору. Нам потрібно запригувати на плечі Європейського Союзу, максимально імплементуватися в цю частину і рухатися. Натомість, що ми бачимо по уряду, що ми бачимо по Верховній Раді? Приймаються пенсійні зміни, освітні зміни, тобто ті зміни, які передбачають витрачання грошей. А ті зміни, які мали би передбачати заробляння грошей, тобто і формування більшої кількості бізнесу, більшої кількості підприємців, більшої кількості самозайнятих людей, більшої кількості найнятої праці вже сформованого бізнесу, зменшення кількості, відповідно, тих людей, які живуть на податки, тих людей, які живуть на соціальне пособі, і збільшення кількості тих людей, які привносять в українську економіку офіційні гроші і збільшують власний добробут. От тут кінь не валявся, відверто кажучи. І, на мою думку, виконання угоди про асоціацію з ЄС перетворилося у формальне виконання угоди, а не про реальні можливості для підняття українського добробуту. І це, звичайно, створює величезні проблеми для нацбезпеки. Тому що якщо стоїть питання, а де площина повернення України окупованих територій, де площина тиску, який може Україна завдавати, і де джерело фінансової підтримки українських військових, щоб нацбезпека і оборона були в належному стані, так тільки в економіці, тільки в добробуті українських громадян. Можуть українці скидуватись на армію не тільки через волонтерів, а й через платників податків, то буде нормальна армія. Можуть українці показувати росіянам на неокупованих територіях, на своїх територіях і на наших територіях, які вони тимчасово хочуть назвати своїми, про те, що в нас нормально з економікою. Та тоді зовсім інша розмова буде між нашими народами. А не можемо ми цього показувати. Завжди будемо вразливі до російської інформаційної пропаганди про те, що Україна, там все погано. І перше, з чого починається погано, це життя людей.
погане життя людей, ну все інше погане теж починає хоча б частково віритися. Ми дуже вразливі стаємо в планах національної безпеки і оборони саме через економічну бідність. На мою думку, бідність – це більша загроза зараз нашій безпеці, ніж навіть Путін і Кремль. Питання стосовно конфлікту на Донбасі. Зараз вже є повідомлення про те, що це питання включено у план заходів Генсека ООН на цей рік. От ви, знову ж таки, якихось зрушень, принаймні дипломатичних у цьому конспекті? Від ООНівської площадки? Так. Ні, я від ООНівської площадки не бачу жодних перспектив, насправді. Тобто, те, що там іде перезавантаження в сфері там блоку прав людини, і те, що відповідно є перспектива колись в майбутньому отримати миротворців під прапорами ООН, все це дуже великі, далекі перспективи. От тут до завершення, пам'ятаєте, ви згадували вибори в Росії, от тут до завершення російських виборів жодних перспектив немає. Тобто США буде займати Організація Об'єднаних Націй, зокрема, таку також вичікувальну позицію, правда? Та ні, вони будуть пропонувати так само, як пропонували до цього часу разом з українською стороною, і таку пропозицію, і таку, і показувати всю правду про Кремль і про Росію, але просто росіяни будуть блокувати. Я вас зрозуміла. Знову ж таки, продовжуючи тему Сходу і окупованих територій, от дуже цікаве таке дослідження опублікував Український тиждень, і в цьому опитуванні є результати соціологічного опитування, яке проводили ще у 2017 році, восени, власне, у Слов'янську та в Луганській області на українській території. І це опитування, воно свідчить про те, що, звісно, там, ну, коли запитували, власне, у випадку, якщо там проходять зараз вибори, за кого ви би голосували, то на перших позиціях це опозиційний блок, блок Петра Порошенка аж на 3-му місці. «За життя» – це також така опозиційна партія. І, знову ж таки, треба відзначити, що лідерами є і Олег Ляшко, і навіть «Батьківщина» з Юлією Тимошенко. Тобто, ну, це таке, якщо в середньому взяти, то отака от статистика там зберігається зараз на сході України. Ну, знову ж таки, я не знаю, ваші прогнози стосовно цього, тому що також Рабінович теж має свою певну популярність і підтримку. Тобто, чого чекати від цих регіонів там на виборах і так далі, ваші прогнози? Ну, дивіться, циферки, які тут є, разом виходить, що якщо додати от ці 23, 14, 5%, 5%, 4%, от разом все це з'єднати, то виходить, що 50% людей мають симпатії, а 50% людей шукають чогось іншого. Якщо подивитися такі самі дані по Києву, чи подивитися такі самі дані по Західній Україні, чи по Південній Україні, ми побачимо просто інші партії на 1-му, 2-му, 3-му місці. От деякі партії з тих, що назвали, будуть там на 4-му, 5-му, 6-му місці, але ситуація всюди однакова. Що в контексті президентських виборів, що в контексті парламентських виборів, серед тих існуючих політичних партій, серед тих існуючих політичних структур, лідерів і кандидатів у президенти люди не бачать нікого. Тобто серед названих, які є, люди не хочуть обирати 50% нікого з них. І одні 50% розділилися і мають різні симпатії, ті, які ви показуєте, а решта 50% каже, це взагалі все не підходить. І якщо б ці 50% отримали інший вибір, то змінилась би позиція і цих 50%. Бо ті 50%, які обирають з того, що є, вони просто ставляться відповідально в якому плані. Ну, з чого є, ми з того вибираємо. Якщо б з'явилось щось інше, то змінилася б не тільки думка цих 50%, які взагалі нічого не обрали, вони би щось обрали, але і ці поміняли би свою позицію. Але стоїть питання, чи народяться нові кандидати в президенти на президентських виборах, які розпочалися фактично. Чи народяться нові політичні сили для того, щоб вони розпочалися. Автор цього опитування Денис Казанський над цим працює. Зокрема, вони створили політичну команду, називається «Альтернатива». Вони кажуть про те, що ми дамо пропозицію іншу Донбасу. Я над цим також працюю. Ми створили з соратниками силу людей, безпосередньо працюємо на Донбасі. Взагалі, минулий тиждень я провів 2 дні там, зокрема, місто Бахмут, місто Часів Яр, місто Костянтинівка, і активно спілкуємося. Що показує досвід? Досвід показує, що соціологія одне, а результати виборів зовсім інше. Показово тут згадати потрібно маріупольські вибори, коли фактично в Маріупольську міську раду, пройшов опозиційний блок, лідер цього рейтингу, але разом з тим пройшла і сила людей. І більше ніхто взагалі не пройшов. Тобто, насправді, пройшло тільки 2 політичні сили, що з точки зору всієї соціології абсолютно не підтверджувалося. Виходить, що реальні дані роботи і реальні дані результатів виборів можуть кардинально не сходитися із соціологічними опитуваннями. І це вже фактично було доведено
проведено на практиці і нашою командою. І очевидно, що це хоче зробити Денис Козанський, його команда. І таким чином, я думаю, і Альтернатива, і Сила людей, і ще ряд політичних сил змінять ці циферки, коли дійде до реального голосування. Але все це буде аж в кінці 2019 року. Перше ж голосування буде взагалі не про партії. Тобто, насправді, цей рейтинг повністю поміняється ще з однієї причини. Переформатують президентські вибори зовсім ситуацію. Тобто, відбудеться яскраве зростання певних політичних сил кандидатів у президенти, які покажуть добрі результати. Відбудеться трошечки зростання тих, які покажуть другі, треті, ну тобто інші результати. Відбудеться карколомне падіння політичних сил тих, які сьогодні на коні, бо сьогодні вони засвідчені кандидати в президенти, але президентські вибори це абсолютно все переформатують. Я достатньо нагадати минулі президентські вибори, коли в Україні перед президентськими виборами на коні фаворитами були хто? Партія регіонів і Батьківщина. Тобто Янукович і Юлія Тимошенко. Уже після президентських виборів на парламентських виборах перше місце займає Народний фронт, БПП, Опозиційний блок. Тобто згадати минулі президентські вибори, коли були Янукович кандидатом в президенти і виграв їх, Юлія Тимошенко зайшла в другий тур, а на коні президентом тоді стартував Ющенко. Тоді наша Україна, президентська партія, дивилися всі її рейтинги, проходять президентські вибори, просто як виключає нашу Україну, просто вона зникає. Згадати при Кучмі, як це було. У Кучми були власні президентські партії. Народно-демократична партія, об'єднані соціал-демократи. Тільки завершується каденція, відповідно, Кучми, ці партії просто як вимкнуло. Нема цих партій. Ще вчора там Куніцин в Криму разом з НДП, це головна партія влади, все. Він там великий, потужний, Тузловський остров ескалатором захищає. Як проходить каденція президента, хопс, і немає такої партії, вона схлопнулася. Та сама історія відбудеться наступного року з партіями. Та сама історія відбудеться з президентом. Перестане бути Порошенко президентом. БПП просто слід простине. Ми бачити такої політичної сили не будемо. Переформатується Яценюк і його команда, ті, що зараз в уряді разом з Гройсманом і Порошенком по Народному фронту. Це буде зовсім інший бренд, зовсім інші назви. Вони розколяться різними колонами. Одні кандидати в президенти потягнуть всіх на дно, свої політичні команди, інші навпаки вистрілять. І тому це буде інша ситуація. Та що казати? В діючому парламенті перша фракція БПП, вона була в минулому парламенті? Не була. Друга фракція по чисельності Народний фронт, вона була в минулому парламенті? Не була. Потім там ідуть Ляшко, Самопоміч, Опозиційний блок. Були такі фракції в минулому парламенті? Не було таких фракцій. Єдина найменша фракція Батьківщина. Найменша. Це та фракція, яка була в минулому парламенті. Але в минулому парламенті була Свобода фракція, в цьому немає. В минулому парламенті був Удар, в цьому немає. Була партія регіонів, в цьому немає. Тобто всі ці назви, бренди, всі ті рекламні вивіски, все це буде переформатовано. І це не проблема. Проблема інша, що бенефіціарії, вигодонабувачі, ті, хто ляльками цими керує, вони залишаються ті самі. Список олігархів залишається той самий. Тобто ми бачимо, що Ахметов нікуди не дівся, бренди міняються, назви міняються, Ахметов є Ахметовим. Порошенко нікуди не дівся, Пінчук нікуди не дівся, Фірташ нікуди не дівся, Коломойський нікуди не дівся. І можна, на жаль, загинати ще кілька рук разів топ українських олігархів. Вони від виборів до виборів створюють різні вивіски, різні назви, різні проекти, але тими, хто цими ляльками керує, залишаються одні й ті самі особи. Це найбільша проблема українського парламенту. І треба шукати сюрприз від українського виборця не в тому, що які бренди, які рекламні вивіски вони яким виставлять рейтингом першими, другими чи п'ятими. А чекати від українського виборця і працювати з виборцем про наступне, щоб виборці нарешті почали продукувати український політичний продукт. От сьогодні 22 січня. Чому ця дата в історії України зафіксувалася як дуже важлива? Тому що в 90-му році, ще в часи, коли Україна була в складі Радянського Союзу, ще коли був Радянський Союз, ще тут була ОРСР, українці вийшли самостійно від Львова до Києва, стали на живий ланцюг, показали, що Схід і Захід може бути разом, і сотні тисяч людей за власний рахунок зробили велику політичну акцію, показуючи Кремлю, показуючи Москві про те, що українці хочуть незалежності, українці рухаються в сторону самостійності. Це за чий рахунок було зроблено? Олігархів? Олігархів тоді не було. Закордонний рахунок? Тоді закордонних фондів в Україні теж не було, тому що це ще був Радянський Союз. Українці розуміли, що хочеш результат, маєш сам за власний рахунок, за власні гроші діяти. На жаль, за останній час дуже багато українців хотіли би казки, що от за кошти Ахметова, Фірташа, Коломойського чи Пінчука вони нам дадуть хорошу політичну силу за їхні гроші, і ми за їхні гроші отримаємо цю політичну силу, а потім вони в парламенті зроблять нам добре.
Ну це абсурд. Так не буває. Або українці скидуються на власних політиків, разом об'єднуються в політичні сили за свій же рахунок і разом працюють, або з цих політиків колеші не буде. Це я так ще м'яко сказав, перефразувавши українську приказку. Пане Олександре, я розумію, що ваш аналіз стосовно політичних цих всіх ігор, він дещо глибокий. Насправді, пересічний українець, він це десь на інтуїтивному рівні, він це усвідомлює. І, власне, тому ми і бачимо оці соціологічні опитування, де 50% власне взагалі нічого, вони нічого не хочуть, їх ніхто не влаштовує. Якщо раніше в нас була проблема просто банальної неявки на вибори, люди просто відмовлялися туди ходити, в принципі, десь такі самі мотиви були. То зараз навіть ті люди, які все ж таки прийдуть, вони вимушені вибирати серед тих, хто вже є в цих списках. В великому рахунку вони до еліти зазивають зараз про те, що дайте нам вибір. Це дає дуже велику вірогідність того, що все ж таки переможе знову там Порошенко, там найпровладніша зараз сила така, найбільш рушійна. На мою думку, жодних шансів. Які є насправді, чи є вірогідність того, що раптово бац і там вискочить якась темна лошадка, їх називають. Так, а тут дуже велика що вона з'явиться і раптом всі зрозуміють, що треба голосувати за оцього нового, абсолютно нікому невідомого кандидата. Є така вірогідність? Величезна ймовірність, величезна. Тобто, насправді ситуація так виглядає. Ви правильно відмітили першу різницю, яка є між ситуацією, яка була раніше, і тою ситуацією, яка зараз. Раніше була ситуація така, що багато людей казали про те, що ми не бачимо, кого вибирати, і просто на вибори через це не йдемо. І це збереглося. Але зараз серед тих, хто точно йде голосувати, серед них так само половина не бачить, кого вибирати. І вони опиняються в дурній ситуації, коли вони дисципліновані, вони державники, вони вважають, що треба йти голосувати. Вони прийдуть на виборчі дільниці, але вони поняття не розуміють, за кого голосувати. І за цих обставин може статися що завгодно. А тепер ви два сценарії намалювали. Виберуть тих, що були, або вискочать абсолютно невідомі темні лошадки, або абсолютно нові прізвища, чи нові політики і так далі, і так далі. Дивіться, другий варіант можливий, перший варіант ні. Чому неможливо, що виберуть тих самих, які є? Тому що у діючої влади є величезний антирейтинг, є величезний негатив, який перевищує сукупний негатив усіх інших разом узятих. І тому український виборець, опинившись сам на сам, умовно кажучи, не спрацюють такі люди, як я, там Денис, там інші, не запропонують виборцю альтернативу. То тоді виборець опиниться в такій ситуації. Він прийде до виборчої дільниці і вибере з тих, що є, але не тих, що при владі. Чому? Бо антирейтинг. Тобто він викреслить умовно з голови тих, що є, їм не дасть можливість залишитися при владі другий раз. Тому що він буде фактично думати так, що ті, що є, це вже зовсім геть. Можливо, старих вернути, можливо, тих, що не були, але не тих, що є. І вибере все-таки з тих, що у списочку будуть. А от другий варіант дає теж виборцю, фактично, можливість подумати про те, що, а може оцих я раніше до кінця не знаю, не розібрався, і це може бути з кандидатом в президенти, який може вийти таким чином у другий тур. Називають дуже різних людей в цьому плані. Тобто, в цьому плані говорять про тих людей, яких знають, але в політиці ще не були. Тобто, на такому рівні, наприклад, мова йде там про Вакарчука, наприклад, це умовно, я так називаю. Або мова йде про тих людей, які взагалі і невідомі раніше не були, і, відповідно, їх не знає суспільство. Тобто їм потрібно більше часу витратити на те, щоб стати відомими. Але яким чином це стає можливим, щоб в Україні так швидко людина розкрутилася? А у нас ситуація така, що поле вільне. Тобто на це вільне поле можна вільно прийти і фактично зробити пару сильних кроків і розкрутитися. Але все це ми будемо знати вже буквально весною. Тому що потім, після весни, вже не буде стільки часу, щоб зовсім нові люди, яких взагалі не знає країна, щоб вони з'явилися, заявилися і різко почали рухатися в сторону кандидата в президенти. Все ж таки поняття «час» все ж існує. І все ж таки поняття на розкрутку часу достатньо необхідне. Неможливо так, що там в березні голосування буде наступного року, а вже там в грудні цього року, за 4 місяці до цього часу, з'являється різко якийсь там кандидат в президенти з невідомих раніше людей в Україні, яких ми всі не знаємо, не розуміємо, хто це. І у нас так проникається довіра, що ми раптом віддаємо йому голосування в першому турі. Це неможливо, це фантастика. Тому залишаються ці можливості, про які ви сказали, але
лише протягом кількох місяців. Далі ці можливості зникнуть. Я вас зрозуміла. Ще хотіла би з вами обговорити тему власне тих меседжів, про які заявив Парубій. Зокрема, це кадрове питання, як він назвав, тому що дійсно в нас з НБУ дуже незрозуміла ситуація насправді. Багато українців цікавить наступне. Чому людина, яка фактично вже не є головою НБУ, ще досі не усунута з посади, не звільнена і так далі. Є виконуючі обов'язки, це Смолій, і знову ж таки дуже багато, навіть не дуже багато чіток, а вже зрозуміло, що він буде наступним головою Національного банку України. От, власне, ваші якісь прогнози, чому, хотілося б почути вашу думку, чому так сталося? Чому таке от затяжне 9 місяців людина скрізь зазначена як голова НБУ, але є виконуючі обов'язки? На мою думку, для українців немає значення, хто голова Національного банку в цій політичній ситуації, яка є. Тому що Нацбанком керує Порошенко. І тому і така і сталася ситуація, що для Порошенка, який в ручному режимі керує Національним банком, все одно там Гонтарева чи там Смолій виконує обов'язки. Зараз він подав цього першого заступника Гонтареві на призначення головою Національного банку. Вони шукають варіант не зруйнувати цю конструкцію, яка в них є по управлінню Національним банком. А от що українців реально турбує, це сповзання гривні, це падіння гривні. Коли гривня б'є всі негативні рекорди і коли за євро вже 35 гривень, коли курс долара змінюється ледь не щодня в негативному плані для гривні, тобто українці стають щодня все бідніші і бідніші, і це триває вже зараз місяць фактично, почалось перед новорічними святами і продовжується далі, то, звичайно, це українців дуже турбує. І не від призначення голови Національного банку це залежить, а від антикорупційного суду. Якщо антикорупційний суд буде прийнятий, якщо Міжнародний валютний фонд, інші українські кредитори і донори розцінять це як крок до боротьби з корупцією, а не як крок до зволікання з боротьбою корупцією, як це було раніше зроблено, то тоді відновляться транші. А якщо відновляться транші, то буде більше можливості зупинити фактично падіння гривні і падіння української економіки. Якщо ж цього не зроблять, то ніяке ні призначення голови Національного банку, ні інші питання не врятують українську гривню, і ми, на жаль, будемо ставати все біднішими і біднішими тільки через те, що представники української влади як вогня або як чорт ладана бояться того, щоб зробити незалежний антикорупційний суд, який разом з Національним антикорупційним бюро зможе нарешті не тільки справи відкривати, а корупціонерів в тюрми саджати. Тобто вони рятують свої получаються, долі ціною нашого кармана. Оце от реальна причина ситуації з НБУ, тому що вони намагаються перекрити це питання призначенням нового голови НБУ. А це питання нікуди не пропаде. Стосовно антикорупційного суду, дуже багато, знову ж таки, розмов про це, тому що вже там відреагували МВФ, Світовий банк на такі законопроекти в тому вигляді, в якому вони були. Нас запевнили, що буде створена комісія, що всі недоліки будуть, їх просто не буде, все буде чудово, все буде круто і класно, от як нам сказав Парубій. От ваші прогнози стосовно цього антикорупційного суду, взагалі, от можливість створення такої ланки, яка дійсно лише без корупції і працює так, як треба. Дивіться, мова йде про створення першого суду, тобто, щоб хоча б один суд був антикорупційний. Тобто, мова не йде про те, що українські суди стали антикорупційними. Мова йде про те, що хоча б один суд з'явився в Україні, в якому точно можна об'єктивно і чесно розглядати ці питання. Не буде його в найближчий час. Тобто, питання того, щоб він весною запрацював, це неможливо. Зараз уже не так стоїть питання. Стоїть питання, чи запрацює антикорупційний суд у 2018 році. Уже так стоїть питання. І насправді кредитори, українські донори згодні з тим, що це не станеться весною, давайте це станеться влітку або осінню, але щоб антикорупційний суд запрацював. Але теперішня діюча українська влада гальмує навіть так. Згадайте заяву Гройсмана напередодні Нового року про те, що не така вже страшна в Україні та корупція. Що це перебільшують. Та куди перебільшують? Ми, мабуть, всі рейтинги з кінця виграли по корупції в Україні. Або про те, що Україна може обходитися в тому числі без міжнародної валютної фінансової допомоги. Це якою ціною? Це означає, що ми відмовляємося від дешевих кредитів під політичні зобов'язання і беремо якісь інші, наприклад, там євробонди чи ще якісь, влада не оголошує, які ми гроші тоді беремо. Але влада оголошує той самий Національний банк про те, що у нас немає достатньо резервів, щоб утримати діючу ситуацію без поповнення України валютою і без кредитування української влади і наповнення українського бюджету, в тому числі кредитними коштами. Тому, відповідно, ми з простягнутою рукою, як були, так з простягнутою рукою залишилися. Тому, на мою думку, ми будемо все
більше і більше розуміти, що дискусія про антикорупційний суд і дискусія взагалі про подолання боротьби з корупцією у 2018 році – це не дискусія вже про те, скільки корупціонерів сядуть і коли вже буде цей антикорупційний суд. Ми все одно будемо вертатися до теми того, що від текста, який Верховна Рада розгляне і затвердить, залежатиме економічне питання. Має Україна економічну підтримку або ні? Єдина позитивна новина, що оця заява Парубія, що ми розглянемо антикорупційний суд, що ми врахуємо венеціанські зауваження, щонайменше це зупинило відмову від України в плані міжнародної підтримки в усіх інших питаннях. Тому що ще буквально тиждень назад, після листа Міжнародного валютного фонду, в адміністрацію президента ми були на грані фактично доміно, коли за одною установою фінансово-кредитною підуть всі інші установи, які підтримують Україну в усіх інших сферах і галузях. Дипломатичний фронт, військовий фронт, інформаційний фронт, санкційний фронт і так далі. Щонайменше оця заява влади зупинила оце от наростання на Заході настроїв відмовитися від України, кинути Україну, враховуючи, що вона просто не здатна дотримуватися взагалі жодної якоїсь загальної лінії. Поки що тоді Захід зайняв таку позицію. Від Порошенка треба потрошечки відмовлятися. Зрозуміло, що президента треба змінювати, бо в цій ситуації, яка є, можливо з ним вести якісь перемовини про способи, яким чином він може відступити, от щоб зайшов інший кандидат в президенти. Треба шукати іншого президента, але з Україною потрібно все-таки тримати єдиний фронт, єдиний берег, пов'язаний з Росією. А от з питань кредитування потрібно все-таки довести до кінця справу, в якому ж стані буде все-таки антикорупційний суд, бо від цього залежить все-таки цей транш і взагалі програма Міжнародного валютного фонду. Тому що, як правильно заявив міністр фінансів, якщо би ми зірвали прийняття антикорупційного суду, то стояло би питання взагалі розриву стосунків між Україною і Міжнародним валютним фондом. А поки що українська влада цією заявою і цим виступом Парубія і бажанням повернутися в лютому на порядок денний залишила торг, компроміс, залишила можливість все-таки дійти згоди з Міжнародним валютним фондом про те, щоб антикорупційний суд в пакеті з призначенням голови Національного банку запрацювало, кадрове призначення вирішили і кредитування між Україною і Міжнародним валютним фондом відновили. Сподіваюсь, що буде не пізно, що курс тоді на цей момент не буде становити 40 гривень за євро і 35 гривень за долар. Тому що з цією тенденцією, яка йде зараз, ну ми до такого, на жаль, теж можемо дійти. Тут пора на часі Нацбанку робити інтервенції і витрачати ці резерви, які вони накопичили нещодавно. Тому що те, що робиться з українськими цими от валютними пунктами і пунктами Національного банку, лякає вже навіть не тільки тих, хто має зв'язок з доларом і євро, а лякає і тих, хто не має з цим зв'язку, тому що розуміє, що на базарі, на жаль, люди кажуть про те, що, шановні, долар зріс, ціна піднялася. Хоча, здавалось би, ця продукція ніякого відношення до долара не має, але враховуючи, що ми все одно все перераховуємо в голові собі на долар, на євро, і все одно тіньова економіка, вона більша за реальну, то все одно це прямо впливає. А наскільки, я не знаю, яка вірогідність того, що Україна зможе протягнути, витримати без траншів МВФ? Жодної. Тобто, насправді, варіанту ми не розглядаємо антикорупційний суд, ми чекали на зобов'язання перед Заходом, ми відкинули Міжнародний валютний фонд і пішли якихось інших кредиторів шукати. Такої жодної можливості немає, тому що воно за собою потягне падіння підтримки України в усіх інших галузях. Я про це щойно говорив. Є можливий інший варіант, що Україна ухвалює поганий закон про антикорупційний суд. Міжнародний валютний фонд каже про те, що враховані не всі зауваження, транші не відновлюються, але програма співпраці між Україною і Міжнародним валютним фондом все одно залишається. Це не тягне за собою цепної реакції, але виникає питання, про яке ви казали. Тоді добре, ми маємо міжнародну підтримку, але не маємо грошей. Тоді за який рахунок яких грошей ми перекриваємо відповідно наші потреби. І тоді ми все одно йдемо позичати. Просто позичати ми будемо під більші відсотки, позичати ми будемо дорожчі гроші, і віддавати будемо їх уже тепер не ми, а віддавати їх будуть наші діти і онуки. Тому що це означатиме, що за рахунок майбутнього наших дітей, в рахунок наступних уже урядів і Верховних Рад, ця влада збереже свої позиції, залізти в кишеню майбутніх українських поколінь. Так, на жаль, робили попередні уряди. І, на жаль, так може зробити теперішній уряд Гройсмана і теперішня влада Порошенка. Так робили попередній Кучма, так робив попередній Ющенко, так робив Янукович, так робили Азаров, так робив той самий Янукович, коли був прем'єр-міністром, так робила Юлія Тимошенко, так робили інші прем'єр-міністри. І, на жаль, так може зробити уряд Гройсмана. Я цього боюся, я цього не хочу, тому що це означає і подальше падіння курсу, це означає і зменшення, відповідно, золотовалютних резервів, і одночасно, відповідно, збільшення зовнішніх боргів, які і так критично високі. Виходить, що ми і так критично багато боргуємо всьому світу грошей.
Як ви загалом оцінюєте уряд Гройсмана і його політику насправді? Ну тому що знову ж таки, навіть ви прослідковуєте таку певну тенденцію, що робили всі попередники в принципі однаково. Зараз Гройсман дещо в іншій ситуації, тому що в країні війна фактично. От ваші думки стосовно того, що робить зараз уряд? Я думаю, що уряд Гройсмана так і не вийшов з-під фарватера Порошенка. Тобто він повністю залишився в ручному режимі у Петра Олексійовича. І я думаю, що президент України повністю контролює цей уряд. Незважаючи на всі там чутки, які поширюються, якісь там закидують якісь там інформашки про те, що буцімто там у них там є різні тертя, про те, що і так далі, і так далі. Все це дріб'язкові моменти. Принципово, глобально уряд Гройсмана повністю іде в фарватері Банкової, і повністю Володимир Гройсман дивиться і оглядається з усіх важливих речей, з усіх важливих пунктів на Петра Олексійовича. Тобто, фактично виходить, що Порошенко тягне на дно за собою і Гройсмана, а провали уряду Гройсмана тепер вже почали добивати і так залишки невеликі президентського рейтингу Порошенка, не залишаючи можливості відступити, шансів на відступ не залишаючи. Це величезна проблема теперішньої влади, і їм потрібно з цим щось робити. Тому що операція «Приємник», коли би Порошенко сказав: окей, я бачу, що в мене дуже великий негатив, але ми хочемо залишитися командою при владі, і тому ми видвигаємо вперед Гройсмана, а відповідно я, як Порошенко, не є учасником президентських виборів, але ми дещо міняємо в конституційно-правовій конфігурації, вона залишається все менш можливою. Тобто, пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що є ще кілька місяців для появи нових кандидатів у президенти і переформатування повністю цього поля. Ще 2-3 місяці є такого шансу, щоб Гройсмана вперед, Порошенка назад і відповідно уряд висвітлити як головний і повернутися в Україні до парламентсько-президентської держави, а не президентсько-парламентської, як це зараз є. Відповідно, президенту теж орієнтуючись на те, щоб пересісти по закінченню своєї каденції назад в парламент, де він, Порошенко, і був до цього часу кілька разів в парламенті. Зокрема, я нагадаю нашим глядачам, що Порошенко у Верховній Раді був багато разів мажоритарником, списочником, заводив великі фракції, був у Верховній Раді головою бюджетного комітету. Тобто він вийшов фактично з парламентських кіл, і туди би логічно йому було би з його точки зору політичної повернутися, не ганяючись за жайворонком, а маючи відповідно в руках конкретну робочу птицю. Тому що, але на жаль, так вони не мислять. На жаль, Порошенко мислить зовсім іншою категорією. Чи є в нього шанс на другий тур? Шукає варіанти, яким чином переобратися, дискредитує інших політичних опонентів, сам себе дискредитуючи, вв'язався в цю драку разом із Саакашвілі, ще більше підважуючи свої позиції, зменшуючи свої позиції, і розглядає Гройсмана зовсім не як варіант того, щоб вийти неформально з цієї ситуації нестандартним ходом, а далі фактично строїть цей уряд під себе. В результаті стають заручниками проблем один одного. Ну а Гройсман, який поставлений в ручному режимі туди, зрозуміло, що не може якимось чином сам ухвалювати такі рішення, бо тоді би таке би оцінювалося з його боку, з боку Порошенка, як зрада. Тому Гройсман в цьому плані повністю розуміє, що будь-який такий самостійна якась гра або якась самостійна позиція викликає занадто велику кількість до нього запитань і підважує його позиції. І не треба дивитися на те, що Гройсман ходить на з'їзди Народного фронту і сидить поруч з Аваковим і Яценюком в той момент, коли вони виступають про конституційну реформу. Це абсолютно нічого не значить. Це просто означає, що і ті шукають відповіді на запитання, що робити в 2019 році за умов того, що сценарій іншого президента стає все більше і більш ймовірним. Що робити? Хто цей кандидат у президенти, з ким домовлятися, як біжати, як зайняти позицію так, щоб залишитися в українській політиці і не пропасти разом зі зміною влади. От що їх турбує насправді. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за такі відповіді. У нас лишається буквально декілька хвилин. Хочу запитати стосовно все ж таки кадрових рішень у ЦВК, у складі ЦВК. Чого ви чекаєте? Ви взагалі якось, я не знаю, відслідковуєте цю ситуацію? Сьогодні 22 січня, 100 років від української державності. Хай би наші державці, хай би наші парламентарі і політики побільше би вивчали, що сталося 100 років тому і чому українська держава тоді. І Крим втратила так само, як зараз, і Донбас втратила так само, як зараз. І взагалі потім призвело до того, що українська державність була втрачена, Українська Народна Республіка загинула, ми програли і дипломатичний, і внутрішній, фізичний, і військовий фронт, і Кремль, і Москва тоді повністю поработили Україну, і ми втратили державність на відміну від фінів, які зробили все інакше. Одна з причин – кадрові питання. Оці кадрові негаразди, з'ясовування того, хто кому яку кадрову позицію має прийняти, замість того, щоб залучати професіоналів і робити роботу, тоді була українською проблемою. І зараз до
сих пір залишається. Я нагадаю, що має зробити Верховна Рада з лютого місяця. Це голови комітетів Верховної Ради, наприклад, аграрний комітет, антикорупційний комітет, це Рахункова палата, це уповноважений з прав людини. Тобто це різні органи навколо парламента. Це урядові посади, це міністри, міністр охорони здоров'я, міністр аграрної політики, міністр інформаційної політики. Це докомплектувати уряд нарешті, той самий згаданий, про який ми з вами говорили, Гройсмана. Це відповідно органи загальнодержавного значення. Зокрема, це Національний банк, Центральна виборча комісія, Конституційний суд. Відповідно, запустити ці органи, які повинні функціонувати як незалежні і мають свої галузі і сфери. Ну і це зрозуміло, вже потрібно нарешті Верховній Раді закінчувати з децентралізацією, тому що залишати в наступний історичний період губернаторів і голів райдержадміністрації, тих, хто давно вже повинні були бути викинуті на смітник історії, які до цього часу ходять по українському політикуму і розказують про те, що вони важні фігури, і тим самим роблять корозію фактично всієї української демократичної системи, не даючи можливість їй зародитися. Все це відповідальність Верховної Ради. Якби хоча б половину з цього вони вирішили на сесії наступній, то це вже було би краще, ніж попередні 3-4 сесії, де всі ці борги назбиралися. Дуже вам дякую за розмову. Політичний експерт Олександр Солонтай з нами обговорював політичні питання, погоди у політиці. Зараз традиційно почуємо про останні новини від Софії Абляєвої в інформаційному випуску новин «Заман». Після чого повернемося в студію, будемо продовжувати говорити про головне, тож не перемикайтесь.